Залишився тиждень до 1 вересня. Пора, коли батьки починають нервувати. І я не виняток. У 6 чи 7 років. Школа чи садочок. За консультацією звернулася до представника Асоціації психологів та арт-терапевтів Півдня України. А многі родители считают, что самое главное – это научить читать, писать, считать. Я считаю, что это не самое главное, это так и есть. Самое главное – это психолого-социальная, вот эта подготовка ребенка, это волевая структура. Когда ребенок попадает в новые условия и когда он должен выполнять правила, определенные правила, он должен найти себя в коллективе, коллектив новый, незнакомый. Дитині буде легше адаптуватись у новому колективі, якщо буде знати про себе загальні відомості. Тебя как зовут? Эдик. А фамилия твоя как? Клепа. А отчество? Не знаю. Наодинці із дитиною психолог півгодини начебто гралася в ігри. Однак таким чином вона перевіряла увагу, уяву, координацію та логіку, а також вміння слухати і чути. Дети не всегда готовы. Вот, допустим, они услышали, но как бы не запоминают или не умеют слушать учителя. Самый маленький по размеру. Выбирай. Вот это. Это какой по цвету? Синий. Так, и куда нужно разместить? Правый. Нижний угол. Да. Вот сюда. Хорошо, молодец. Не менш важлива – мотивація. Дитина не повинна боятися школи. Розкажіть їй, що там цікаво. Можна дізнатися багато нового, розширити коло друзів. Готові в школі, звісно, це в сім'ї робиться, щоб батьки були заінтересовані і підтримували дитину. Ми тобою гордимося, ти вчинник, щоб це було важливо, щоб це було важливе событие в сім'ї кожного, ну, как бы, да, хто йде в школу. Вибери, будь ласка, героя, яким хотів би ти бути. Убери. Итак, кто это? Что это за герой? Кощей Бессмертный. Ты же его выбрал, посмотри. Ты хочешь, да, быть Кощеем Бессмертным? Таким сказочным героем. Хочешь? Да. Хочешь, хорошо. Теперь выбери себе друга, пожалуйста. А это кто? Пират. Пират. Не сваріть малюка, якщо для ігор він обирає лише негативних казкових персонажів. Зараз у нього таке бачення. В будь-який момент він може його змінити. Наверное, більше із-за страху батьки не віддають дітей в 6 років. Тому що якщо підготувати і нет ніяких противопоказань врача, то в школу потрібно і можна віддавати. Якщо ви, як і я, все ж таки вирішите не віддавати дитину до школи у 6 років, то подбайте про її дозвілля. Не просто в садики проіграти, да? Тому що він росте, і якщо він буде в колективі розвиватися, і він, в общем-то, в соціальних групах, він привикне себе, теж как бы, буде його самооцінка немножко по-другому, він буде себе вот, імпонувати, розумієте? Якщо він буде просто сидіти вдома, вот, я не думаю, що це буде настільки добре. Поцікавтеся, які є гуртки для дошкільнят. Спробуйте поводити одразу на декілька. Можливо, так ви дізнаєтесь, до чого хист у вашого малюка, та розвинете бажання досягати своїх цілей.